Минуло 22 роки, і вивісок ТВ4 у Тернополі побільшало, а починалось все звідси, з вулиці Сагайдачного, 2. Зараз у нас вже тут трошечки більше місця, і ми так маємо де помістити більше людей, бо раніше так було, всі відділи були в цьому одному приміщенні, і тут така маленька просто кімнатка була, і черга могла стояти аж на вулицю до площі. Черга, щоправда, менша, тут інколи таки збирається. Мешканці області і не тільки активно замовляють привітання для рідних та близьких у програмі «Наші вітання». Ще одна з найбільш рейтингових програм телеканалу – «Провінційні вісті». Проте відзняти подію – це лише частина роботи. А далі все це треба оперативно написати, і от ми користуємося фабрикою новин, з її допомогою все це робиться оперативно і швидко. Пишемо матеріал, вже потім йде монтаж і видаємо його в ефір. Між активними зйомками випадає і вільна хвилина. Цей час кожен використовує по-своєму. Зранку ми часто бігаємо по зйомках, а коли є вільна хвилинка, це зазвичай в обід до ефірів, то ми читаємо книжки. Ну і вже тут прочитав декілька книжок різних авторів, як і українських, так і закордонних, російських. Ну а зараз читаю Владимира Набокова. Обідаємо ми також зазвичай на місці. І найчастіше пиріжками, бутербродами або булочками. Навіть така їжа нам зайві кілограми не йде, бо при такому активному способі життя це просто неможливо. Уся робота була би беззмістовною, якби не наші глядачі. Аби їх було ще більше, вже півроку телеканал працює двома потоками – ще в аналоговому і вже у цифровому мовленні. І активно розвиває сайт та сторінки у соціальних мережах в інтернеті. Цей рік приніс багато для нас нових змін. Ми запрацювали у цифрі, освоювали деякий час, вже запрацювали усі райони, додалися передавачі у Чорткові. Також нас зможуть бачити глядачі, які нас не бачили. Також частина Заліщицького району. Дякуємо користувачам нашого сайту за те, що вони з нами. Для них ми намагаємось працювати цілодобово і оперативно, подавати якнайшвидше всю інформацію. Інколи ми працюємо і до ночі, як це було на ночі виборів, інколи до 9-10 вечора. І запрошуємо наших користувачів ділитися із нами усією важливою інформацією. Колектив телекомпанії дружний і активний, проте довгі роки розкиданий по різних мікрорайонах Тернополя. Тому, крім досягнень, телеканал має і грандіозні плани. В цьому році ми будемо об'єднуватися, бо до цього ми працювали в різних приміщеннях, частина в Кутківцях, частина в центрі. Тому невдовзі очікуєте нові програми, нові заставки, нові студії і багато-багато іншого. Працюємо нарізно, проте роботу робимо спільну і відпочиваємо також разом. Вже кілька років поспіль, ну, певно, вже більше 10 років поспіль, ми їдемо то в Карпати, то на Збруч. І щоразу вибираємо інше місце. І цього року ми теж не зраджуємо нашій традиції. Ми гарно відпочили в Закарпатті, в Міжгір'ї, відвідали Синевір і отримали купу позитивних емоцій. 22 роки – це досвід і мудрість з однієї сторони, і все ж молодість з іншої. Тому активно працювати для своїх глядачів наш колектив планує ще довго. Телекомпанія ТВ4 стрімко розвивається, і завдання комерційного відділу – допомогти їй в тому. Ми дуже вдячні всім нашим партнерам, і майбутнім, і теперішнім, і ми дуже їм дякуємо за співпрацю і запрошуємо майбутніх партнерів також до нашої співпраці.